Дорогі мої полтавці, дозвольте привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати здоров'я, мирного неба, щастя, а головне – стати господарями на своїй землі. Ми самі повинні вирішувати свою долю та долю своїх дітей. Ми, ті, кого українці з любов'ю називають афганцями, маємо достатньо сил, життєвого досвіду, мудрості, щоб захистити свій народ від геноциду, який вчиняє влада. Бог створив Україну найбагатшою державою світу. Але ті, хто при владі, здали Крим, здали Донбас, зазіхнули на народні традиції, навіть на наше українське Різдво. Маючи бойовий досвід, як ніхто інший, розуміємо, що влада на цій війні заробляє гроші та знищує наш український народ. Ми відроджуємо партію ветеранів Афганістану і запрошуємо всіх небайдужих приєднатися до нас. З Божою поміччю, спираючись на афганське братство, ми зможемо вплинути на перебіг подій. А отже, беремо відповідальність за долю країни. Давайте разом захистимо Україну. Святом, наші рідні!